Олег Кожукар із селища Радісний сад під Миколаєвом незадовго до війни ще грав на своїй трубі марш Мендельсона на весіллі приятеля в Ірпені. Потім він поїхав відвідати сестру в Бучі, де його разом із нареченою застала війна. Після понад 2 тижнів окупації Олегу та його рідним вдалося виїхати з міста й оселитися в Любарі на Житомирщині. Своє хобі грати на трубі чоловік не залишає. Щовечора він виконує гімн України на березі річки Случ, який чути в різних куточках містечка, де він нині живе. Спочатку Олег грав сам, а потім до нього приєдналася 15-річна сестра Олена, яку батьки евакуювали з Миколаївщини. Так у них виник сімейний творчий дует, хоча раніше вони разом не грали. Музиканти розповідають, що приїхали на Житомирщину зі своїми трубами. Олег купив музичний інструмент фірми «Ямаха» у США, де працював. Натомість Олені трубу на початку війни передав керівник народного духового ансамблю, аби вона тренувалася грати. Влітку гімн України виконують близько 21-ї. Мелодію не грають лише тоді, коли містечком везуть загиблих на фронті героїв. У такий символічний спосіб музиканти дякують Збройним силам за прожитий день та підтримують патріотичний дух місцевих жителів.